3 роки умовно дістали четверо членів правого сектору. Такий вирок виніс суд у так званій Мукачевській справі про стрілянину у липні 2015-го. За відсутності доказів обвинувачених виправдали за статтями про блокування доріг і бандитизм. Винними визнали за зберігання зброї, пошкодження майна. Прокурори вимагали для бійців правого сектору 15 років ув'язнення із конфіскацією майна. Натомість вони дістали 3 роки умовно. За законом Савченко вони цей строк вже відбули. Сторони мають 30 днів на оскарження вироку. Адвокат обвинувачених Роман Бухтояров заявив про намір подати апеляцію. Нагадаю, стрілянина в Мукачеві сталася 11 липня 2015-го. Конфлікт виник між представниками правого сектору та охороною нардепа від Опоблоку Михайла Ланя. Загалом тоді постраждали 15 людей. Двоє бійців правого сектору загинули, ще четверо дістали поранення. Постраждали також шестеро правоохоронців.